Вітаю, дорогі друзі, зберігаємо бадьорий дух. Зараз кінець квітня, і персик уже милує око своїми рожевими бутонами. А сьогодні ми поговоримо про інжир. На ділянку приїхали саджанці, які зимували у підвалі. Видно, що вони вже почали вегетацію, бруньки верхівкові почали розпускатися. Я їх поставив поки у тіні, щоб сонце не опалило бруньки, які були у темному приміщенні. Крім того, є інжирики зараз ще в квартирі. І третій кущ, найбільший, закопаний у землі. Зараз ми подивимося, як він перезимував. В минулому році, якщо ви бачили відео попереднє, інжир в мене ріс у цьому ряду. Особливої потреби викопувати його на зиму не було, але він в мене ріс тут тимчасово. Тому мені однозначно його потрібно було пересадити. Через те я його викопав і він зимував у підвалі. І один найбільший кущ закопаний у землі. На зрізі пагони зелені, я необережно зачепив лопатою. Видно, що пагони живі. Тепер будемо формувати траншею, в якій інжир ростиме далі. Я викопав рівчак із сантиметрів 25. Краї укріпив, були оцинковані підвіконня, можна будь-чим, дошками. Вони лежали без потреби, чудовий матеріал. Тепер планками потрібно зафіксувати ці підвіконня, і в такому рівчаку інжир ростиме. Ну і зверху зрозуміло, що беремо пластикову трубку і робимо дужки для того, щоб прикрити агроволокном хоча б на травень і подовжити таким чином кількість, збільшити кількість тепла, який отримує кущ. Принагідно. Подивіться відео про пилку гомбой. Я вважаю, що такий інструмент має бути в кожного. Внизу інжир причеплений металевими гачками для того, щоб тримав горизонтальне положення. Впевнений, що для тих, хто коли-небудь вирощував огірки, зробити таку тепличку і накрити її агроволокном простіше простого. Для правдивості експерименту я залишу у тепличці градусник, і ми будемо знати, наскільки тепла вона, скільки тепла нам вона додає. Вітаю усіх інжироводів і тих, хто планує ними стати найближчим часом і з початком інжирного сезону. Таку міні-тепличку ми накриваємо і додаємо тепла нашому кущеві протягом травня. Успіхів та щедрих врожаїв!